розказувати про кусок своєї останньої подорожі. Я мандрувала трошки більше 3 місяців по Південно-Східній Азії, і перший кусочок – це був В'єтнам. От. Там я провела 3 тижні, відвідала 7 точок основних таких. Ну, насправді точок було набагато більше, але це ті місця, де я залишалася на ночівлю. От, і відповідно, перебуваючи в яких, я там розвідувала все, що відбувалося навколо. От. Я вам розкажу трошки про себе. Я тут була кілька разів на зустрічах в цьому клубі, і такі переважно такі розмови були про подорожі, про всякі такі треш-історії, про ночівлі десь там в лісі на так далі. Ну, в мене такого не було. Найбільший треш, який з мною траплявся, це ночівля на Карімані в аеропорту в Дубаї. Тобто, ну, такий найбільший екстрім, який зі мною був. Ну, принаймні, ці останні подорожі, які я була. Я мандрую по-різному, ну, найчастіше я мандрую соло, тому що, ну, такий спосіб мені видається якби найбільш прийнятним для того, щоб почерпнути максимум от, з якоїсь мандрівки. Деколи мандрую в парі, деколи мандрую з групою, ось, ну, але це трапляється набагато рідше, ніж я, наприклад, їду кудись одна. В'єтнам у мене був якраз соло. Всі живі? Продовжуйте. Цього не буде, ти не попав в кадр. Може хтось з присутніх був в В'єтнамі? А може хтось збирається на найближчий час? От. Будьте, майте на увазі, що там дуже багато росіян. Там їх дуже багато. Ну, просто, навіть хтось мені розказував з місцевих, що це там близько 70% всього туристичного потоку В'єтнаму – це росіяни. Ну, хоча так чисто візуально і китайців багато, і взагалі багато інших націй було. Але з росіянами дуже багато. Ти зараз тільки змогла зменшитися? Тобто? Ну, через кризу в них так само курс 2 рази підскочив. Ну так, але вони ще, ну, ще їздять. От у мене знайомі зараз якраз знайомі зараз у В'єтнамі. І от, ну, просто ті країни, де я була, чомусь от саме В'єтнам, там дуже росіяни кидаються в очі, і, ну, їх там дуже багато, чогось вони його страшно люблять. Але напевно, які більше в південній частині? Так, зустрічала їх найбільше в південній частині. Вони до півночі сусідь. Ти розказуй, розказуй. Тут цікавіше. Так, що на чому я зупинилась? На росіянах. Та багато їх було на півдні, але вони всі такі. Може, хтось читав цей блог, що Наталя в запрошенні кидала? Просто такі добре. Якщо ніхто не читав, то я принаймні не буду, щоб я не дублювала. От, бо я там трохи розказую, що я там писала. Вони насправді росіяни, вони всі ходять групою, там по 40-50 чоловік, з ними там 2 екскурсоводи, які кричать дуже голосно їм, що їм треба робити і куди йти, так що, в принципі, вони до вас не чіпляються. До мене тільки один контакт з росіянином був один. Він, видно, подумав, що я, ну, якби, слов'янської зовнішності, може, я, ну, з ним захочу поговорити, наприклад. Ось, ну, він мене запитав, звідки я на російській мові з московським акцентом. Я кажу, що я з України, він трошки помінявся в обличчі, бо в нас тоді ж якраз конфлікт був. Це був серпень місяць, і там вже, в принципі, всім стало ясно, що у нас війна. Але я сказала, що я з України, і він мене спитав, з якої частини. Я йому сказала, що я з Львова, і він тоді взагалі помінявся в обличчі і зразу втік. Ось, так що, ну, в принципі, вони такі, можна шифруватися, говорити, наприклад, англійською, і тоді вони взагалі до вас нічого не будуть. Але росіян завжди видно, вони дуже голосно розмовляють і дуже так себе ведуть, ніби їх ніхто не розуміє, вони російською розмовляють і можна кричати, значить. Ну, таке. Ну, але це маленький ракурс. Просто, як коли мандруєш бекпекером, наприклад, ти мандруєш один, ти їздиш там, спілкуєшся з іноземцями, там з людьми, ну,
національності всієї планети, так? Тобто мені жоден росіянин ніколи не зустрічався. Як і не зустрічався жоден українець, якого я, наприклад, не знаю. Ну, тобто вам потрібно разом десь пересіктися, домовитися, от тоді ви зустрічаєтесь. До нації, які або не подорожують, як українці мало, або подорожують там, наприклад, дуже організовано. Ну, просто з росіянами, наприклад, випадок такий, що їх там багато, але вони всі організовані, їх, ну, скажімо так, ну, контакти з ними мінімальні. Про свій маршрут я почала з Сайгону. Це взагалі була перша точка, в яку я приїхала в серпні місяці. Моя подорож почалася 13 серпня, закінчилася 14 листопада, тут у Львові. Я вже повернулася сюди. Ось у В'єтнамі я була з 13 серпня по 4 вересня. Там рівно 21 день виходив в мене. Чому так? Тому що треба було для візи квиток туди і квиток звідти. Візу я робила в Києві, в посольстві. Можна отримати по приїзді візу, але потрібно лист підтвердження від якоїсь турагенції. Тоді вони вам візу на арайвелі видають. Ну, це так коротко про умови в'їзду. Тобто там з візою не все так просто. Самі в'єтнамці рекомендують оформляти заздалегідь десь в посольстві. Насправді там в Азії, в Камбоджі, в Лаосі, в Таї легко отримати візу, там, в принципі, це не проблема. Навіть на місці, якщо ви десь приїжджаєте туди в іншу країну, то попасти в В'єтнам варто і ну, не так страшно, в принципі, не так тяжко. Ось, значить, що хотіла розказати в першу чергу про країну? Це країна комуністична. Вони з 45-го року, здається, після Другої світової війни, ну, скажімо так, їхній монарх покинув країну, поїхав в Францію, і з того часу в них там перша почалася війна дуже довга, яка розгорілася через французів. Ось. І країна комуністична, але вони розуміють, що комунізм, він по суті своїй не працює, тому потрібно якось трошки нотки капіталізму в свій побут вкладати, тому якби торгівля і дрібний бізнес в них, в принципі, такий, як у всіх інших країнах. Лише якщо трошки вверх піднімаєшся, то там одразу всім керує партія і сильно нікуди ти не залізеш. Ось, Сайгон – це столиця. Він же Хо Ші Мін Сіті, це столиця Південного В'єтнаму. Південний В'єтнам програв війну, тобто в них була війна між Південним і Північним. В різні часи там втручалися американці в цю війну, там і багато різних інших націй, і Радянський Союз навіть воював в тій війні, там в невеликих кількостях. Ось, воювали комуністи проти капіталістів всього світу, там американців там, і так далі, комуністи перемогли, тому якби лад такий, як в них є зараз. У них тісні зв'язки з Росією, у них тісні зв'язки з Китаєм. От, але країна загалом вкладає дуже позитивне враження. Тобто в них є все необхідне там для вільного існування на рівні там, от, там маленької людини, можна сказати. Тобто там релігія ніхто не принижує. Ну, я не сильно вникала в свободу слова там, і преси, не знаю. Ось, але там на рівні там, бізнесу і таких всяких дрібних справ для в'єтнамців все дуже відкрито, для іноземців закрито. Тобто якщо ти захочеш, наприклад, свій бізнес в В'єтнамі почати, то це буде дуже-дуже тяжко. Тобто, набагато тяжче, ніж в'єтнамці. Тому там вони, якщо іноземець якийсь приїжджає туди, він домовляється з місцевими, якось вони це все разом роблять. Сайгон – найбільше місто в В'єтнамі. О, трошки про релігію розкажу. Так, у нас тут вниз. Сайгон, ну це перша просто, яку я зробила, тільки приїхала.
Ну, так приблизно виглядають вулиці, там на тому місці дуже багато людей, але це трошки невдала фотка, тому що насправді у них от чиста вулиця, от в такому вигляді, як у нас зараз є, то дуже тяжко побачити, особливо ввечері. Тобто в них фактично такий потік цих мотороллерів, скутерів. Там ніде такого трафіку я не бачила, як у В'єтнамі шаленого. Там просто от таке враження, що вони от один одного на голові їздять. Дуже кумедно, тому що насправді от я була в Індонезії, мені здавалося завжди, що в Індонезії найдикіші ці байкери, ті, що на скутерах їздять. Але в В'єтнамі там взагалі. Ну, ти фактично, і в них там класно, ти як пішоход змішуєшся з цим потоком байків, тобто ви можете навіть в одному напрямку з ними рухатися. Да. Ну, насправді можна і підсісти там, це таке. Що цікавого в Сайгоні я побачила? Значить, у нас перший день такий, тобто був, приходила до себе, в мене там більше доби цих перельотів там, і так далі. Ми попали в такий храм буддийський Бангкок, ну там поруч біля Сайгону. Буддизм просто перша по кількості релігія. От сам Хо Ші Мін був буддистом, от їхній лідер цей. Комуністів в'єтнамських. І цікава така штука, що була, дізналася я, що в них є релігія, от релігія, яку придумали самі в'єтнамці. Вони змішали 4 релігії в одну і придумали свою, вона називається каодаїзм. Ось вона там буддизм, даосизм, християнство, ну і ще якась одна релігія. Так виглядає це все всередині. Ну, це насправді, це вже наступне. Насправді, от у них там ці монахи, там і чоловіки, і жінки, і вони виглядають всі однаково, і там тяжко відрізнити дехто, але от є така в них релігія, у них там більше 3 мільйонів прихожан зараз. А далі трошки про. Про те, чим вони там займаються, дуже багато є таких речей, типу робити щось вручну, там, виготовляти якісь там, речі, там, шити одяг, там, наприклад, столяркою займатися. І в них от ці всі речі, в них от роблять, наприклад, ціле село. І ти приїжджаєш в якесь поселення, і в них от все поселення займається чимось одним, наприклад. В них там є кокосова ферма. Вони фактично роблять різні речі, там виготовляють з кокосу. І вони от роблять цукерки. Кожну цукерку вони, ці жінки сидять і цілий день загортають ці цукерки. Маленькі звірята. Ну там з кокосу морозиво роблять, там всякі напої, косметику. Щось там були якісь змії в спирті, у них там знає. Там вони вважають, що якщо там медвежу лапу або змію заспиртувати, то потім це має якісь магічні властивості на різні органи людського тіла. Ось. Там, ну, взагалі це була така трошки подорож по Меконгу. Меконг він такий от ось мутний, може хтось бував там в тому регіоні, вода завжди така. Це нам давало пробувати медовий чай, то вони там просто пасіка десь там на якомусь острові була на Меконгу, і вони заливають цей мед водою, і якось так, такий от чай роблять, в них ціла церемонія, ну це все, звичайно, пропонують потім купити. Це у нас були такі ці мандри на човнах в дельті Меконгу. На другий день там, ми ходили гуляти трошки по місту, де був такий маркет, них там з кінця 19 століття він існує. Ось. Сайгон він ще чим цікавий, там, ну і мабуть, як і в кожному великому місті Азії, там дуже-дуже багато китайців. І китайці займаються торгівлею, тому фактично цей ринок він належить їм. Хтось сказав там з людей, з якими я тоді разом гуляла, що це найбільший ринок в Південно-Східній Азії, але я цьому підтвердження ніде в інтернеті не знайшла, такого факту. От як і спростування, в принципі, теж.
Ось, тому не знаю, ну він був дуже великий і там, ну такий, типу, 7 кілометр, але він був, ну в нього був якийсь свій шарм такий, цей в'єтнамський, можна сказати. Там можна було купити ці всі їхні гриби китайські, де китайська медицина, вона, звичайно, там багато хто каже, що це ну, найкраща медицина в світі, але мало хто в ній розбирається, знає як. Дуже там ще цей фетиш свинями в них. Чомусь вони хотіли от мункейки, знаєте, є мункейки такі, буддисти їх там на святах. Вони чомусь ці мункейки в формі поросят, причому там в різних позиціях, не знаю чому. Так що таке теж побачила. Що перше таке враження, так класна дуже кава в них. В'єтнам колишня французька колонія, їм колись в 19 столітті французи привезли зерна кави, вони почали їх вирощувати. Але в них є така фішка, вони, коли їх обсмажують, ці зерна, вони тут додають какао-масло і якийсь там барвник шоколадний. Вона така виходить, в них самі зерна виходять дуже чорні, сама кава дуже чорна виходить, і з таким шоколадним присмаком. Ну, так цікаво, вони її там з сгущеним молоком змішують. Там на першому слайді зараз покажу, вони її заварюють так цікаво. Такі машинки крапальні кавові. От. Ну там ефект точно такий самий, вони там цю от блюдечку, що зверху над стаканом. Насипають туди порошок і заливається все кип'ятком, ну і він так по чуть-чуть скапує ця кава вам стакан. Ну вам прямо так от приносять її в такому вигляді, так що вона при вас і готується. Так, ну виглядало це в мене приблизно все так. Я туди приїхала, 4 ночі я пробула в Сайгоні. Кожен день я десь виїжджала. Ну, наприклад, мені здавалося це зручно, ніж переїжджати зі всіма речами, тому що я знала, що я буду з Сайгону їхати на північ. От, тому я, в принципі, там зранку, з самого ранку кудись виїжджала, цілий день десь проводила поза Сайгоном, ввечері поверталася, вже гуляла по місту. Ну, тут одне з таких, одної з таких точок, це була поїздка в кучі, тунелі кучі. Там, якщо просто було б добре, ну, от, наприклад, якщо ви цікавитесь, там, приїжджаєте на якесь місце, попередньо там зрозуміти, на що воно взагалі будувалося, тоді все якось так яскравіше виходить. Південний В'єтнам, він воював як тобто комуністи в'єтконгівці, вони там були партизанами, тому що вони фактично це була частина В'єтнаму, яка б не належала комуністам, і вони там мусили боротися проти французів, проти американців, ну як підпільно боротися. Так? Вони там будували цілі такі підземні міста, тунелі. І ці тунелі вони там вплоть до самої демілітаризованої зони, до самого кордону з північним В'єтнамом тягнулися, там така ціла складна схема була. І одним кусочком з тої системи тунелів це були тунелі кучі. Чому я не знаю? Ну, мабуть, вони просто дуже класно збереглися, і вони самі були дуже мудро зроблені, тому їх завжди видно туристам показують і так далі. Там я такі хитромудрі і такі жорстокі пастки ніколи в житті не бачила, тому що вони там побудували це підземне місто, вони там жили близько 15 років, там люди жили, тобто там цілі покоління виростали. Зараз покажу, як це все виглядало. Ну це вхід, наприклад. От, ну нам там дозволяли полазити трошки. Ну, тобто, от мені, в моєї комплекції людині, там мені потрібно було згинатися, там, наприклад, все проповзати. А вони там дітей народжували, вони там наради збирали, вони там читали лекції, вони там лікувалися, вони там жили. Тобто, все-все-все. Так, то були періоди, коли люди взагалі не виходили на поверхню. Тому що уявіть, що от ваше село, це кучі, так? То ви там живете. І оці люди, вони всі фактично, як прийшли американці, вони всі заповзли під землю. Американці там є, в них там поруч військова база, вони це все бомблять, а ви там живете. Ну, от приблизно так, і вони жили там 15 років, наприклад, от десь от такому дусі. Ось. Хтось до нас? Я там запах. Так.
пропастки. Охороняли вони ці всі тунелі такими пастками. Ну, там фактично, якщо ти попадав туди, то шансу на те, щоб вижити, не було. І, причому смерть була дуже часто, смерть була дуже повільна і дуже жорстока. Ну, тобто там показували ці всі пастки, розказували, як ці всі, якщо ворог туди попадає, що з ним стається. Ну, тому що, щоб американці близько не підходили. Так, ну це вже пішли зображення з наступної точки, до якої я поїхала. Місто називалося Далат. Чим він цікавий? Туди їздять люди з Сайгону, в Сайгоні жарко, там середня температура там 29-30 градусів. В Далаті круглий рік, близько 22-23, тобто там постійно така от легенька літня температура. Ось. І туди люди часто тікають, щоб врятуватися від снайперів. Воно приблизно так виглядає. Це центральна площа міста. Воно, до речі, одне з таких великих міст. Часто чомусь туристи уникають. Ну, принаймні, там люди, яких я зустрічала в Сайгоні, ніхто не збирався їхати в Далат. От, але мене саме приваблювала думка про те, що можна трошки від спеки сховатися. Ось, зараз ще буду розказувати. Оце я потрапила, ну, якась була якісь, типу, Національна гвардія там проводила навчання, вони там потім якісь, це така фотка, вони просто стоять, вони там ще потім якісь куміте починали, там щось якісь бійки там, і так далі. От, а ще в них там в Далаті є Ейфелева вежа, ну, в них телевишка в формі Ейфелевої вежі. Це все за французів ще створювалося. Там, ну, дуже великий вплив на архітектуру, це все французів. В них там католицький собор, також там на головній площі. До речі, католицизм в них друга по популярності релігія, також багато в'єтнамців християнами є. Ну, так все виглядає. А там ще такий активний відпочинок. Один з видів. Я про такі навіть не чула, але вирішила спробувати, що це таке. Називається каньйонінг, від слова каньйон, тому що ти опускаєшся в каньйон і проходиш його за допомогою різних там засобів, ну, фактично, ну, пішки, да, можна сказати, використовуючи там різні мотузки, кріплення, там спригаєш, наприклад, з водоспаду вниз або спускаєшся з нього. Там, ну, в такому дусі ти проходиш там якийсь певний відрізок цього. Ну, таке. Ось, ну, це все приблизно так от виглядало. Ось. Ну, на день розваг було достатньо. Потім наступного дня я поїхала вже далі. Ну, мені хотілося такого більше від подорожі по узбережжю, там близько до моря. Ось так, що потрапила я в Муйне. Муйне – це така частина, не пам'ятаю, як називається то місто. Ну, фактично, Муйне – це там курортна частина якогось там більш великого міста в'єтнамського. От. Ну, там люди в сезон, напевно, там, коли є цей сезон, там вони займаються кайтсерфінгом. Ось, тоді, коли я була, в принципі, і туристів не було, трошки, ну, цих росіян трошки було, ось, але вони окремо. Там, Муйне, там багато курортів належить росіянам. От, то, що я знала, бо я так ходила, там гуляла, дивилася, де жити, наприклад, приїхала, там, пройшлася трошки по цих, по місцевих базах, там, які там були поруч. Ось, дуже багато належить росіянам і там такі. Ну, просто якщо користуватися, наприклад, букінгом, то можна дешеве житло знайти і там не треба нічого особливо шукати. Ну, там класно, там дюни такі є. Це мої друзі зараз якраз в В'єтнамі катаються зараз, то вони там ще потрапили на такі, можна кататися по цих дюнах. Ну, наприклад, там хто сноубордингом займається, то можна брати дошку там, або щось таке простіше, схоже на дошку, і кататися також по цих дюнах. Там, ну, приблизно така структура. Гатранг. Ну, це остання, мабуть, така точка, де ще були, ще було досить багато росіян. Далі вже якось їх менше було. Ось Натранг, такий він популярний дуже як курортна точка в В'єтнамі.
дуже гарна там набережна, таке все білого кольору, і от вода така красива, дуже от, справило враження, гарно було. Ось, і це одне з найбільших міст В'єтнаму, тому тут ну, фактично там, там багато компаній, які займаються, наприклад, нафтовим бізнесом, от, такий напівбізнесовий, напівкурортний такий райончик. І ну, хороше місце для дайвінгу, якщо хтось любить таке. Ось. Цей от мужчина на фотографії, його звати Олександр Єрсін, в його честь там названа одна з найбільших вулиць. Він така цікава постать був. Він такий класичний, такий вчений ентузіаст. Багато там подорожував до Китаю і якось винайшов ліки від вонної чуми. Дуже багато людей там вмирало в тому регіоні від цієї хвороби. Він знайшов там якусь бактерію, яка її викликає, ну, відповідно, там знайшов вакцину. Тому його там дуже шанують. Він там взагалі дуже багато відкриттів корисних для місцевих людей зробив. Дуже довго там жив. Там є його музей, є вулиця. Там ну, таке. І не тільки в тому місці, там в тому регіоні багато чого є. Там його честь. Так що дуже цікава особистість. Ну, це також там пейзажі, які були на Трампу. Це на якійсь лодці, я пам'ятаю, що каталися ми, і там капітан для людей, які там були відвідувачі, він вирішив там зробити концерт, ну це все було дуже страшно, але китайцям дуже подобалось, бо китайці чомусь дуже люблять такі якісь примітивні такі концерти, він реально кастрюлі повитягував, і вони там це двіжнячили, там чуть би не караоке було, а потім китайці, корейці, вони це все повискакували, там це були такі пісні-пляски, в общем, таке щось. Ось. Ну, ну фактично, це з Натрамбу, далі вже я постійно кожне місто, яке я називаю, щоб ви так уявляли собі, я їду вверх, там на північ. Хоян. Хоян дуже красивий. Він такий, там все таке старовинне, все таке колоніальне, і вони їздять на цих трьохколісних велосипедах. Ну, це тук-туки, тільки там він сидить ззаду, а коляска в ньому спереді. Ці всі китайці там катаються на цих тук-туках. На човниках можна покататись ввечері, загорається. Ці всі лампадки вони включають біля набережної, там китайський міст дуже гарний. В Хояні, що там ще такого цікаво? А, от там якраз дуже локалізовано ці всі різні майстерні. Ну, наприклад, там в центральній частині Хояну всі займаються тим, що шиють одяг. І вони в кожного є там, в кожному будинку є своя майстерня, своє ательє, і вони вам шиють все, що захочете. Ви там сьогодні приходите, вони вам на завтра віддають готовий там костюм. Так далі, там собі в мене це знайомий, він британець, він собі пошив костюм трієчку з шовку там, за 100 фунтів, і він так страшно тішився, тому що це дуже дешево. От, і таке. Ну, якщо проїжджаєте там поруч, то можна дуже дешево собі там багато чого пошити. Ось. І ще в мене там була поруч. Селище, яке там вже 400 років живуть тільки столярі. От там чоловік 100, мабуть, ну, так що візуально я бачу, я не знаю, скільки їх там взагалі. І вони всі роблять різні дерев'яні штуки, меблі, там буди, все-все-все. Тобто вони багато робили для імператорських палаців, ну, там такі традиції вже старі. Ось. Це все хуя. Є ще така класна штука в них, називається Sleeping Bus. Це перше я побачила це їх в В'єтнамі, потім ще мені траплялися такі штуки в Лаосі. Це не коротка була дорога від Хояну до Хуе, десь може 3-4 години, але в мене були переїзди, наприклад, де треба було їхати цілу ніч, і це був дуже класний варіант, принаймні для мене. Крісло коротке, тобто хлопці там високі, то вони так трохи, ну, їм незручно було, там ноги десь по сторонам були. Ось, але там дають їжу. Ну, тобто ви купуєте, наприклад, квиток за
це скільки там за $7 квиток там їдете 8 годин, наприклад, і вам дають ще обід повноцінний, водичку дають, і єдине, що просять знімати взуття. А ну там про з приводу ціни я нічого не говорила. Просто ну якось там все дуже дешево. Я не знаю, бо я просто ну я взагалі так стараюся рахувати гроші, які я витрачаю в подорожі. Але ну там все там ну $1, там $2. Там є їхні гроші, ці донги в'єтнамські. Ось, але ну ти там автоматично це все перераховуєш в голові. Ось, ну все дуже дешево. Там пиво дуже дешеве, там кава, це все їжа. Ну якось не знаю. І житло також дешеве. Ну тобто хостели там можна за $4-5 зі сніданком, наприклад, дуже легко знайти. Ось, так що можна було економити ще на переїздах в цих нічних автобусах. Це я вже приїхала в Хве. Хве – це колишня столиця В'єтнаму, часів імператора останнього Нгуєна. Він до 45-го року минулого століття, ну, тобто до кінця Другої світової війни він ще був у В'єтнамі, і столиця була в цьому місті. Там дуже велика фортеця є в центрі, там жив в цій фортеці, там прес палаці жив цей імператор їхній. Ось, коли почалася вже визвольна війна в'єтнамська після Другої світової, то країна розділилася на дві частини. Одна столиця Сайгоні була, інша в Ханої, яка і тепер є столицею. Ось, це місто, я його, скажу вам чесно, я його не сильно подивилася, тому що в мене ну, так було заплановано, що я їздила там навколо, а от в самому місті я була тільки, коли було зовсім темно, ну, я його мало вивчила. Попався мені там, те, що я приїхала, хостел дешевий, там він щось $6 коштував номер, але ну, я просто його тоді знайшла, і ну, мені стало цікаво, що ж він Google називається, і чи якесь відношення до Google має, немає, навряд чи Google знає про його існування, що вони там франшизу явно в них не купували. Ось, але ну, там це фантастичне місто якесь таке було, тому що, ну, по-перше, я так якось їхала в автобусі, розмовляла з людьми і кажу, от знайшла такий Google готель, смішно, кажу, не знаю, чи вони в них франшизу купували, чи так просто назвалися. От, і так вийшло, що за мною ще троє чоловік прийшло в той Google готель, бо там люди їздять, переважно ніхто наперед не замовляє, собі там щось шукає. Ну, так ви от прийшли в цю кімнату зайняли, от, і там чудеса почалися, що нам в цю ціну було включено ще сніданок, ну який там в тому ж ресторані, в тому ж готелі коштував там ще $3. Ось. І там було безлімітне пиво, без будь-яких обмежень, і це і кава, і чай. Ну так фактично вийшло, що там деякі люди лишилися просто заради того, щоб ну, за $6, ну, типу, без жодних цих собі там передихнути трошки таке. Ось. Ну це отак от Хве виглядає. Хоча мене, на жаль, в мене просто нема фоток і кращих. Так що ну, це все, що я можу хіба вам зі своїх слів передати, що там ну, гарно там в тому місці, там є парки всякі різні, там люди цей, джогінгом займаються, бігають, такі вони всі. Навіть ну, є дуже багато там таких людей, які ну, майже можна і європейцями назвати. То є дуже багато, які такі зовсім в'єтнамці, а є такі в'єтнамці, що вони там схожі трохи на європейці, там бігають, там щось. Ось, але поруч є біля Хве, там є американська, колишня американська військова база. Ну, там нічого такого вражаючого не було, єдине, що техніка, але я там зустріла американця, мене пригостив кавою і так хотів побалакати трошки, хто я і звідки, я кажу, що я з України. А от дуже часто я стикалася з такими речами, що от мені ну, майже завжди говорять, що ти перша людина з України, яку я бачу, ну, от, що подорожує, наприклад. Ну, мене також таке враження, мабуть, складалося, що, мабуть, всі бекпекери українські, вони десь один одного якось знають, через когось, принаймні. Там, це, ну, насправді, небагато людей подорожує, але якщо там рівняти з австралійцями, то мені один австралійець розказував, каже, що там щодня гине 10 австралійських бекпекерів, гине. Ну, тобто, скільки їх має подорожувати, якщо щодня 10 їх гине, наприклад. Ось. Я собі так думаю,
Боже, звідки в нього така статистика? Ну, якщо вони багато в Індонезії, наприклад, подорожують, то там, там дійсно багато людей гине, туристів, бо там цей трафік з байками, там небезпечно. Я навіть десь чула, якийсь українець загинув, по-моєму, минулого року, на байку розбився. Теж в Індонезії. Я там зустріла американця, він там зразу почав питатися от, про нашу ситуацію, там, наприклад, нашу війну на сході там, і так далі. Я в нього почала питатися там, за їхню війну з в'єтнамцями, так, ми так трошки поговорили. Американці дуже багато грошей вкладають в В'єтнам, дуже багато через доброчинність. Тобто в них є дуже багато різних фондів, через які вони фінансують програми там, будівництва шкіл, там, будівництво доріг. Є велика проблема в В'єтнамі з мінами, які лишились після американців, тому що американці, коли звідти їхали, вони залишили абсолютно все, що в них лишалося. Тобто вони вдома не поверталися з тими всіма бомбами, і в тому числі і хімічну зброю, все поскидали туди. Ось, і ну, там є ще, я не пам'ятаю точно цифри, але щомісяця гине якась кількість в'єтнамців через міни, ще ті з війни. Війна закінчилася 75-го року. Ну, що вже 40 років пройшло. Ще досі люди гинуть. Там В'єтнам це одна справа, а була ще прихована війна в Лаосі. Ну, в Лаосі, в принципі, Лаос постраждав не менше, ніж В'єтнам від тої війни, але Лаосу взагалі ніхто не допомагає. Тобто, якщо американці вони допомагають, ну, типу, як офіційно вони не вибачились за ту війну, хоч вона була ніби не нечесною, так? Тобто в'єтнамці боролись за свою незалежність, американці в це все влізли, непонятно як, потім не могли вилізти довго. Ось, вони не вибачалися за цю війну, але вони дуже багато грошей туди вкладають. Купа книжок, у них взагалі в В'єтнамі, там можна сказати, там 80% туризму побудовано на темі війни. Всюди, в кожному музеї, куди ви не прийдете, ціла така розкладка різних книжок, що стосується там різних тем війни, і причому багато з тих книжок написані американцями самими. Ось. В'єтнамці з американцями підтримують нормальні стосунки, вони дружать, вони там ну, співпрацюють в багатьох напрямках. Ось так що, ну от такі речі. А В'єтнам, от він в тих регіонах, де були активні бої, він насправді дуже бідний. Тобто там нема доріг і велика проблема саме через міни. Ну тобто люди бояться десь там зайти в поле, наприклад, там рисове поле, наприклад, так. Працюєш десь там, не так і все. А ще в них, що стосується війни, в них ще така була проблема. Американці на них випробовували хімічну зброю. Ну як випробовували? Вони з ними воювали цією хімічною зброєю. У них була така оранжева бомба, називалась вона. Вона, ну ці хімікати, вони викликали, вони коли проникли в ґрунт, вони, ну це все люди ж пили, потім цю воду, там вживали їжу, і в них дуже проблема з мутаціями різними і дефектами в новонароджених дітей. Ну, наприклад, зараз вже пішло друге покоління після випробування цих от бомб, і в них ще досі народжуються мутанти. Ну, тобто люди там з покрученими цими кінцівками, без очей, там ще без яких. Ну там в них є цілий музей в Сайгоні. І там навіть ці люди з дефектами, вони там працюють в цьому музеї, щоб вони як живі експонати. Там сидить хлопець, який грає, наприклад, на роялі грає, в нього немає очей взагалі. Ну, тобто там просто шкіра, там немає ніяких впадин, нічого. Ну, насправді це теж біда, з якою вони ще будуть жити дуже довго, тому що від того ну, ліків ніяких немає, то має пройти якийсь процес очищення там, землі, да, цього всього. А оранжева бомба – ну, це там основний хімікат, це діоксид. Вже пам'ятаєте, це Ющенка травила цим ділом, ну він там вижив, от. А в'єтнамці це все, ну якби, ну там дуже багато на них цього всього скинули, там всі десятки тисяч тонн, ось. Так що, ну це трошки відволіклася від маршруту. Значить, Хуе... Стільки якомусь в одному районі стільки мутанти, чи... Ні, ну там де бомби скидали, ну це в основному, мабуть, південний В'єтнам, тому що північний В'єтнам був під контролем комуністів, і там йому не було з ким воювати. Ось, там війна в основному з партизанами на півдні йшла. Ось.
Так що не можу сказати точно географію, де, але в них це проблема. Ну тобто, розумієте, це ж не просто так, що там десь в якомусь районі є мутанти, наприклад. Люди ж вони переїжджають з одного міста в інше. Ну це вони ж ну, населення саме мішається. Да? Тобто, там, наприклад, хлопець з Сайгону, дівчина з Ханоя закохалася, в неї тато колись попав під ту бомбу, наприклад, да? В неї якісь гени заклалися. Ну, тобто це не обов'язково передається в цьому поколінні, це може передатися в наступному поколінні. Ось, ну ти ніколи не знаєш, де воно може вилізти. Ось, але і дві треті населення В'єтнаму, вони народилися після війни. Тобто це молода нація. Дуже багато загинуло під час війни і ну, в основному в... От, ну, у них зараз більше 90 мільйонів населення. То вони дуже швидко ростуть, ну, всякі азійські країни. Ось, після Хуре, після цієї імператорської столиці, треба було їхати вже в Ханой. Там особливо я не бачила сенсу де ще зупинятися. Це була довга подорож, там треба було зупинитися через 4 години мені, тому що національний парк там є. Один з найбільших печерних комплексів світу. В 13-му році почали пускати перших туристів в найбільшу в світі печеру. Дон Цонг, якось так називається. Ну, там така цікава екскурсія мала би бути, мабуть. Ну, там вона просто дуже дорога. Там відвідування для одної людини в ту найбільшу печеру коштує $3000. Вони там писали, питалися... Серйозно, так. Я питалася в місцевих, ну, цих, що організовуються всі тури, наприклад, що входить, наприклад, в це все. Там насправді ціла пригода, тому що вони беруть... Це, вона, ну, печера просто настільки велика, що туди треба йти на тиждень. Туди йдуть, ну, наприклад, на групу 7 чоловік, вони беруть 20 портерів, які будуть нести там все це снаряддя, це всі необхідні речі, їжу. І на кожного туриста вони беруть окремого лікаря. Ну, якщо десь щось станеться, щоб в общем, в кожного був свій лікар. От вони це так організовують. Ось. І люди йдуть там, здається, 6 днів чи 5 днів по тій печері. Ось, а на 6-7 день вони ще йдуть 40 кілометрів по джунглях, щоб вийти кудись до якогось місця, де можна вже знайти цивілізацію і так далі. Ну, тут, це, мабуть, досить крута пригода, але ще ну, не так багато тут людей через ціну ходять. Може, колись буде доступніше, то можна спробувати. Я там була всього 4 чи 5 годин. За півдня поїхала по дорозі в Ханой, і ми вплавали тоді на човнику в таку печеру Хамна. Вона носить назву національного парку, тобто парк теж так називається, Хамна там якось там далі. Ось, ну, туди запливаєш просто в човні і там катають по цих лабіринтах. Це все так виглядає. Ось, а це вже виїзд. Печери. Ну, класно, але я там познайомилася з одним австралійцем, і він залишився там на 4 дні, і мені потім розказував, які він там ще чудеса бачив, то я потім так в локті трохи гризла, він мені фотки показував, каже, що там варто затриматися трошки. Ну, в мене таке, я так трохи галопом це все робила, взагалі я хочу якось, в мене це останнім часом так виходить, що в мене є завжди кінцева дата, на якій я маю закінчити подорож, і ну, нема такого якогось відчуття трохи більшої свободи в часі. Ну, там постійно треба десь рухатися, десь іти, бігти, і не все встигаєш побачити. Це вже Ханой. Ханой – столиця. Він приємніший, ніж Сайгон. Ну, принаймні, мені більше сподобався. Він такий більш душевний, що сказати, не знаю. Ось. О, дуже цікаво. Я насправді це вам показую не просто показати, що я там дуже ходила по цих всіх салонах. Просто оце мені роблять педикюр мама з дочкою. І в них це ну, типова така типова ситуація, коли от якийсь маленький бізнес тримає вся сім'я. Ось, ну, наприклад, перукарня, тато робив стрижки, мама робила манікюр, дочка йому допомагала, малий там десь бігав, щось прибирав. І це от всюди, в ресторанах теж так, десь якісь магазини, там, от всюди от такі
такі речі. Це я не знаю, що це таке. Я цю фотку поки поставила, але я не можу згадати, що це за місце, як воно називалося. Ось, так що підемо далі. Просто, щоб ви побачили, ну, гарно там було. В них, до речі, вони лотоси вирощують і там роблять різні косметики. Дуже гарні в них ці всі поля. Рисові поля в воді і поля, де вони ці лотоси вирощують. А це жіночка, яка була лодкою керувала. Я перший раз бачила, щоб лодкою ногами керували. Ой, просто на скізачок. Ну вони ж протерки. Працює багато. Може, вони, там є таке місце, називається Тамкок. Може, хтось чув про Халонг Бей? Там Аватара знімали, там такі, ну, такі неземні пейзажі. От Тамкок — це щось типу як Халонг Бей, тільки він трошки менший і там не так багато туристів. Ось так от все виглядає, де можна теж на човнику поїхати. Оця жіночка, оренда цієї жіночки з човником коштувала щось $5. Дуже, ну, так недорого ніби. Вона подорожує, ну, вона це катає тебе там, наприклад, 1.5-2 години, але вони там клянчать чайові дуже сильно. Ну так, типу, давай чайові і все. Слом по голові. Так, типу, навіть без усмішки чайові і все. І там ще ці під'їжджають ці барашні, от у них тут. Оці, от у них там магазинчики такі маленькі. І вони починають казати, купи їй води, ти що не бачиш, як їй тяжко їхати. Ну, наприклад, купи їй поїсти, от вона дуже змучилася там і так далі. Ну такі вони дуже хитрі. Ну там і це все в кінці там десь це вийшло, може, доларів 12, все, не 5. Але дійсно там гарно було дуже, і ну, я не пошкодувала, що я поїхала. А це вже Халонг Бей. Ну, така, Халонг Бей, я поїхала туди на один день, ну, тобто я приїхала туди вранці, я ночувала в Ханої, їздила і в Тамкок, і в Халонг Бей з Ханої самого. Ну, туди дорога займає десь 5-6 годин, тільки в одну сторону. Тобто туди варто їхати все-таки один раз там переночувати, тим більше, що вони там дуже багато пропонують різних варіантів. Там можна переночувати на кораблі, можна десь в плавучих поселеннях переночувати. Ну і зазвичай люди нормальні лишаються хоча б на одну ніч. Ось, ну, я так тільки приїхала, подивилася, покаталась трошки і поїхала назад. В Ханою була дуже змучена, це тяжко. Так що, якщо хтось збирається туди, то варто все-таки на ніч залишитися. Трошки дорожче вийде, звичайно, але там ось там печери такі гарні, ну вони всі дуже цивільні. Ну тобто в В'єтнамі там не сильно побавишся, там якщо хтось любить там по печерах полазити, то вас туди ніхто так просто не пустить без якогось супроводу там, і так далі. Ти заходиш до печери, там з тобою ще куча людей заходить. Так що це музей. Так, це вже остання фотка була. Так, про Ханой трошки розказати. Може, в когось є якісь питання таке? Ні? А що там по транспорту, по Wi-Fi, по телефону? В мене був з собою планшет. Я поставила туди зразу сімку місцеву. Ну, тобто навіть я не розбиралася, яка. Там у них зі зв'язком все нормально. Береш сімку і мобільний інтернет є всюди. Ну, тобто куди би я не заїжджала, в мене проблем з інтернетом не було. Дуже дешевий в них інтернет мобільний, ну, тому що комунізм, там все дешево. Ну, я вам серйозно говорю, там сімка коштувала з місяцем мобільного інтернету безлімітного, тражешного. Там, по-моєму, навіть LTE було, я вже не пам'ятаю. І це все коштувало щось 120 тисяч, я заплатила, це $6, 5 чи $6. Це їхні дощі. Ну, $6 на той час, навіть менше було. Ну, це просто настільки дешево, що, враховуючи те, що в нас в Україні це все так печально, то... Я ще в ту подорож потім їздила в Лаос, і ти їдеш в Лаос, і ти джунглі, і такі розвалені халабуди, і нічого нема, але в тебе 3G так літає в планшеті так мощно, причому це там $3 в місяць чи 4, що? Він там сам працює.
Лаосі і в Камбоджі. А я не знаю, чи там цей оператор, до речі, в них є один. Я просто не пам'ятаю, яку я тоді сімку купувала, в них 3-4 оператори є на ринку. У них на цей от є такий Viettel, в'єтнамський оператор, і вони він належить Міністерству оборони. І це дуже велика корпорація, яка належить Міністерству оборони В'єтнаму, але має бізнес в різних країнах Азії. Єдине, що не пам'ятаю, які там, здається, 7 чи 8 країн, в яких вони мають якісь свої підрозділи. Ось. Транспорт. Я весь час пересувалася автобусами, це найдешевший спосіб, але він і найповільніший. Ось. Ну, я виходила більше по питанню ціни, мені це було важливіше, а ну, я себе заспокоювала тим, що я, наприклад, їжджу нічними рейсами, я економлю на готелях. Ось, ну, таким чином ну, і час, в принципі, не вбиваю там, да? Тому що це ніч, все одно, бо ночі я ось, є ще потяги, є літаки. Літаки недорогі, тобто це по В'єтнаму можна пересуватися по тарифам лоукостера. Потяги, в них залізниця досить стара, її будували ще французи, коли була, ну, тобто це перша половина 20-го століття в кращому випадку, наприклад. І там переважно модернізують, але особливо на неї ставку, видно, не роблять. Там найпопулярніший все-таки вид транспорту це автобуси. Ну і кому там дуже це все некомфортно, незручно, можна брати квиток на літак, це буде, ну, може, там в 3 рази дорожче, ніж автобус. Автобус там, наприклад, з Хошиміна в Ханой, це, звісно, убійство, їхати там майже 2 доби, коштує десь ну, до 25-30 доларів, до 25 доларів десь в тому районі. Ну, літак, мабуть, буде коштувати там 60-70. До речі, в них там є ще така класна штука, в них є open ticket. Це означає, що ви можете купити квиток, який, ну там, наприклад, він буде коштувати 25 доларів. Це квиток з Сайгону в Ханой, але ви можете робити зупинки, скільки вам потрібно буде. Там є якісь певні правила, що ви не прив'язані до дат, і ви там можете виходити по дорозі і підсідати потім в наступний автобус і їхати далі таким чином. Я про це вже знала вже в Ханої, коли я приїхала на північ. Тому, але там це теж, там, якщо ти часто робиш зупинки, там не завжди то вигідно. Плюс є ще мінус цієї теми той, що ти прив'язаний до одної компанії, плюс тебе сажають в останню чергу. Ну, там якось так. А в них завжди автобуси забиті. Так що. І такі справи. Може, типу, часто їздити, так не проблема, на якісь маленьких містах, коли автобус, то не проблема, що ти десь собі загуляв десь там? Не проблема. Взагалі транспорт, там настільки просто подорожувати, що аж трохи скучнувато було, тому що взагалі ніяких. Тебе там, ну, від готелю там до будь-якої точки, ну, дуже легко. Там, причому, ну, автотранспорт орендувати, байки орендувати, все дуже-дуже легко і все дуже недорого. От В'єтнам, він, мабуть, один з таких найприємніших був для туриста, що ти взагалі не напрягаєшся з питаннями логістики, якогось там руху, ну, принаймні, ну, якщо ти там не сильно гонишся за тим, щоб зекономити там долар чи два, наприклад. От, тобто, ти знаєш, що автобус найдешевший, от, ну, там, в одної компанії буде там на долар дорожче, в одної там на долар дешевше, таке. Як пощастить, ну, точно так само там з тими всіма з поїздками десь на якісь місця там туристичні і так далі. От. Так що дуже чудова країна для подорожей. От єдиний момент, що от росіяни, але ну, це таке, не можна звертати увагу, в принципі. На який термін дають візу? 30 днів вони дають, але там є ще, я це ж дочитувала недавно, що можна там і на 3 місяці, і на 6 брати, і мульті брати, там просто ціна різна. Ну, просто от в посольстві, я в київському робила, в Києві, в В'єтнамі, вони пропонували тільки один варіант на 30 днів зробити.
Але я вже начиталася, що в принципі, якщо це робити вже в Азії безпосередньо, то можна робити там і на 3 місяці, і мультив'їзди. Ось, тому що от мене, наприклад, в мене там в В'єтнамі на півночі лишилось багато точок, які я не встигла просто по часу відвідати. Є ще таке місто Сапа. На півночі В'єтнаму дуже багато людей пише про те, що це взагалі найкраще місто на півночі В'єтнаму. Воно дуже таке автентичне, там люди ходять по вулицях в національному одязі. І ну, то дуже справляє враження, тому що це гори. І ну, це так, якби в нас гуцули всі повдягалися в свої ці одяг, і такі оці тіні забутих предків тут тобі вживають, як і в в'єтнамському варіанті. Ну, щось таке, знаєте, собі щось фантазувала таке на ту тему, що я не побачила. Ось. І ну, так що в мене там є ще пара моментів, які б я хотіла побачити. Ну, я тоді ще думала про те, що я там в Азії коли була, що може ще раз поїхати в В'єтнам, але так вирішила просто інші якісь країни подивитися. В'єтнам вже собі залишити, там, може, колись ще приїду, подивлюся Сапу там, і так далі. Так що. А взагалі ти в яких країнах тоді була під час тої подорожі? Я потім поїхала в Малайзію трошки перепочити, а потім зустрілася ще з друзями, поїхали в Лаос, Камбоджу. Потім я знову поверталася в Малайзію, знову перепочити. І потім ще Філіппіни там були. Точка. Там просто дуже зручно візи робити в Малайзії. Малайзія, вона ж сама безвізова для українців. Ось, і то я приїжджала до Куала-Лумпур, я там робила на Філіппіни візу. І в Індонезії робила візу не в Куалі, а робила на Пенангу в Джорджтауні. Там легше набагато, ніж в Куала-Лумпурі, якщо хтось буде робити візу. В Індонезію, то от на Пенангу можна за день зробити на 2 місяці візу індонезійську дуже легко. Там черг нема, нічого. У мене тоді ще була спокуса дуже залишитися ще трошки довше. Тому що на Індонезії в мене тоді залишалося всього 5 днів, а дали на 2 місяці візу, і мене так вже ламало, можу забити на той квиток назад і лишитися там ще подовше, але це такий здоровий густ переміг. Так що таке. А звідки ти літала в Куала-Лумпур з В'єтнаму? З Ханоя. Ханой? З Ханоя, так. Які фоточки? Там мало. А наперед ти купувала чи ти одразу на місці? Я б купила його, ще я була в Україні, треба було для візи просто його купити. Ні, він не дорогий був. Ну, я розумієте, я як подорожувала? У мене було 3 місяці, наприклад, так? І я собі там планувала, що я буду відвідувати отакі країни. Віза в мене була для початку тільки в'єтнамська, а далі я вже собі думала, куди я поїду, залежно від того, які будуть ціни на квитки. Ну, тобто я, наприклад, приїжджаю в В'єтнам, я подорожую в В'єтнаму, приїжджаю в Малайзію і дивлюся, там, які ціни, наприклад, зараз там, в Лаос, які ціни зараз в Камбоджу, і де є акція якась, туди я їду, наприклад. Ось єдине, що заздалегідь я планувала це в Філіппіни, тому що туди потрібно було візу робити. То я ще до того, як в Лаос, Камбоджу поїхала, то я купила квитки в Філіппіни. Також, наприклад, я не планувала, що я кудись конкретно хочу в Філіппіни. Я дивилася, куди дешевше полетіти на той час, і собі якийсь відрізок часу давала на ту подорож, а далі вже це все робила. У мене таке є, що я не дуже люблю планувати сильну подорож, я більше люблю такі трошки сама собі сюрпризи робити. Ну, тобто там 1-2 кроки я запланую, а далі вже як мене понесе ці всі мандри. Там. Так буває, ви там якихось людей зустрічаєте, вони вам щось підкидають, якісь ці цікаві історії, або там себе з собою кудись тягнуть в якесь місце. І ну, вже якось так. Ну, трошки відпускається, все під контролем не тримаю, а так трохи хаотично, ну, в рамках якогось там одного регіону. Так що, ну, це такий просто стиль, я його так нащупала, в принципі, тільки от в цій останній подорожі, коли там в мене досить часу було, але він мене поки що влаштовує. І ну, наступний цей, мабуть, крок зроблю, то що я вже не буду закривати собі дату повернення і буду там думати вже, як це
це трошки заведено. Ну, насправді більшість людей так і подорожує. Ну, але вони зависають потім на кілька років в цьому самому ділі. Це, коротше, це такі дивні ці всі фотки, як вони там постять, як вони там вже якусь там 85-ту нову рибу на дайвінгу знайшли там ще. Ось, ну і коротше, я не знаю, воно мене не так вже настільки приваблює, щоб там я все життя в цьому проводила, але ну так от класно поїхати на 3 місяці. Ну хоча я втомилася, ну от я чесно скажу, що я мене ламало там, хотілося там лишитися ще в Індонезії довше, але ну от я реально втомилася, мені хотілося там повернутися там хоча б на кілька місяців додому, там щоб трошки це все. Я просто довго в офісі працювала, я була таким цим, як планктоном, в хорошому сенсі слова. Я виривалася там на місяць, наприклад. А вже так я просто планувала звільняти ще в 13-му році і хотіла поїхати надовго, ну, наприклад, там на півроку, на там на 9 місяців. А потім це все сталося революція, там долари, це все помінялося. У мене не дуже фінансово було можливості так це все. Знаєте, і виявилося, що і фізичних сил там небагато для того всього, щоб тягати там, ну, рюкзак там на собі 3 місяці, то дуже таке діло. Дуже приємно приїхала, зато мама так каже, тобі такі руки рельєфні, тепер хтось питься, все накачала. Так що, ну, такі діла. Може, ще щось хочете знати? А не страшно було самі? Ну, такого. Ніяких ситуацій не виникало. Ну, всі були, але ну, мені було страшно, коли я перший раз поїхала сама подорожувати, то там кілька років тому було, я на Сицилію поїхала, ну, там вициганила трохи відпустки, і в мене було 10 днів на травневі свята, і я так вирішила об'їхати Сицилію по годинниковій стрілці, і теж так по одному місту зупинялася кожен день, і мені було тоді страшно. Перший раз, поки я ну, не приїхала, я вже не почала їздити, наприклад. А все, після того вже більше ніяких цих тем немає. Перший раз страшно, а далі вже ти вже навіть можеш їхати в країну, про яку ти навіть нічого не читавши. Ось, але ну, в Азії не страшно. Просто от дуже раджу прочитати, наприклад, Wiki Travel або там Lonely Planet в часті, там вони пишуть там, де небезпечно, де небезпечно, тому що насправді все збувалося в мене. От Маніла небезпечне місто на Філіппінах. І там в мене був випадок, на мене там напали, хотіли пограбувати, там цепочку стерли, в общем, але в них так це вийшло, я би, напевно, краще грабувала людей, ніж вони це робили. Ну реально шпана от підбігає до мене, в мене то так смішно було, я ще потім згадувала, от які руки тряслися, потім я потім згадую, мені смішно. Іду я по вулиці і ще читала перед тим, що не ходіть там, ну там є райони, де небезпечні, так дивлюсь, іду по вулиці, у мене тут спереду рюкзак маленький, ззаду великий рюкзак такий, цей, ну там, де всі мої речі лежать. Я йду така напакована вся, йду по сторонах, щось дивлюсь, на мене так всі оглядаються, типу, ти що, нормально, що ти тут ходиш, типу. І дивлюсь, за мною троє чоловік, типу, шпани так йдуть за мною. Я така, чинь, все ясно. Ось, і бачите, так з'їжджає з боку і такий мені маячить, давай швидко пригай, бо вони зараз тебе, що з тобою зроблять. Ось я тільки дверку відкриваю, а він мені так за ланцюжок, у мене хрестик осів, він мені так за ланцюжок дергає, якось так він це несміливо зробив, але він його порвав, але я отак рукою притримала, він в мене ну, залишився. Тобто він мені нічого не зробив, він втік одразу. І там ну, єдине, що в мене думка була, щоб він мене ножем не штурхнув ніде. От у мене тут тільки боки були незахищені, тут були сумки всюди. Я з цими двома сумками на мені отак в задні дверку таксі отак от якимось таким запригнула і така, ну він ладно, він каже, зніми з себе все, щоб вони ну, не звертали, там сережки були і це, ну це тупо, ну, до речі. І я мала інтуїцію, в мене було перечуття, що зараз якась ну, хімняна ситуація і взагалі тут атмосфера якась не дуже так, ну. В общем, дівчата це краще, мабуть, розуміють, що треба слухати свої інтуїції, коли вона говорить, не йди туди, куди не треба йти. От це, в принципі, був єдиний випадок, який ну, такий був за весь час, такий хоч трошки схожий на небезпеку. От. Так що, такі справи. А ти десь в Вьетнамі не залишалася на березі, десь там якийсь пляж красивий? Та якось я сама подорожувала, що мені там жувати на березі з сині, я не знаю. Ось що та ні, я щось так не було такого. Скільки ви потратили грошей за час перебування в Вьетнамі? Десь $600.
600-700 максимум. Ну я собі ні в чому не відмовляла, в бюджетному нічому там. Тобто я не шикувала особливо, але там, ну, тобто якщо я приїжджаю в якесь місто, я бачу, що там мені хочеться на ту екскурсію, або на іншу, то я їду. Ну це все завжди коштувало там 8-10 доларів. Це там плата за день розваг, наприклад. А от скільки ти взагалі часу їздиш? Думаю, ти кажеш, от коли ти почала їздити? Роки 4 тому, то я перший раз поїхала за кордон. Mm-hmm. Ну так, поїхала за кордон серйозно. Я коли вчилась в інституті, то я жила в Кракові певний час, це було навчання. Це таке, не можна сказати, що це були подорожі. Десь 4 роки тому я почала їздити. Ну це все завжди було такі виїзди на місяць кудись. Ось в такому дусі, тому що була робота в офісі, і я була трошки прив'язана. Ну, в мене така була робота, що я могла там на певний час делегувати. Так я працювала, речі. Як я бізнес-аналітиком працювала в телекомі, в МТС працювала колись в Києві. Я довго жила в Києві, років 6-7, мабуть, 6-6.5 десь так. Як то це повернулася з подорожі, то я тільки у Львів якраз переїхала. Ну, повернулася, скажімо так, додому. Слухай. Змію пробувала? Що? Змію пробувала? Ні. Чого? Там просто стільки всього смачного, ну якби курка і все решта, спрінгроли ці всі. Я не знаю, там є ведмежа лапа. Вона, ну це в Лаосі я бачила така ведмежа лапа. Вони її засолюють, ну, десь в якомусь спирті, і це, типу, для потенції. Він не вірить, що це підвищує потенцію. Ну, наприклад, я не знаю, ну, дурня така, просто хтось того ведмедя вбив ради тої лапи, і, ну, не розуміє цих всіх справ. Ну, вони на зміях роблять настоянки, якісь лікують, там, ліки якісь виготовляють, ну, таке ж. Ні, не пробували. У них є цілий ритуал, коли вони приносять там цілу живу змію, про тобі розроблюють, потім його шуть. Я не потрапляла. У мене просто не було дуже таких от зовсім якихось моментів, таких зв'язаних з чимось таким дуже їхнім етнічним або чимось таким дуже автентичним, не знаю. Не потрапляла. Ну, тобто в мене були інші подорожі там, в Індонезії, там цього багато, і вони дуже тим пишаються, вони все туристам свої ці всі національні традиції показують, а в'єтнамців якось ні. Вони більше вони чим пишаються? Вони війною пишаються, вони як пишаються? Вони це дуже демонструють, ці всі речі. І вони дуже демонструють свою природу. Ну, що в них, ну, можна сказати, це дуже-дуже-дуже класна природа. Ну, Філіппіни гарні, Індонезія гарна, але В'єтнам також багато в чому він класний. І ну, то це, що вони найбільше їжа, ну, все, мабуть. Все питання, якщо не мати. Ще є якогось питання? Чи можна розказати якусь загальну думку про Лаос, Камбоджу, В'єтнам? Що сподобалось? Куди краще? Як тебе з часом було? На яку країну тільки часом? Де би краще було? Більше? Вони зовсім різні. В'єтнам був яскравий, ну, мабуть, найяскравіший, там, якщо брати Ріку, цю Камбоджу, Лаос, В'єтнам. Лаос був дуже спокійний, тихий, такий, ну це дуже бідна країна, вони там 20 найбідніших в світі. Ось, нічого там не відбувається, на дорогах бувають деколи проблеми. Якщо йдуть дощі, то дуже велика ймовірність, що ви застрянете десь вночі на дорозі. У нас так було 3 рази. Фактично всі 3 нічні переїзди ми десь ставали через те, що обвалювалася десь дорога, і там ціла ось це все чисто серед ночі, наприклад. Камбоджа взагалі дуже противна. Ну як, вони там гарно, там вони не користуються місцевою валютою, в них там долар ходить вільно. Дуже корумпована країна, і від того населення веде себе відповідно. Ну, тобто вони такі трохи хамувато-нагловаті, такі відчувають себе дуже таким, ну, все безнаказано, тому що вони там фактично можуть робити все, що завгодно, від цього можна відкупитися. Ну, тобто, якщо Лаос там і В'єтнам, там люди такі, від них іде якийсь такий момент, що вони там совісні, там в більшості випадків. Тобто вони намагаються до тебе ставитися там до туриста лояльно, якось так, ну, можна сказати, по-доброму, да? То в камбоджійці вони дуже такі, можна сказати, навіть трохи брутальні.
ну, в деяких випадках буває. Ось Лаос, Камбоджа, там Лаос, В'єтнам, там комунізм, соціалізм, а Камбоджа це монархія, ну, не, ну фактично демократія така, ось як в нас. Ну там корупція точно, ну, мабуть, так само, мабуть, якщо не гірше. Ось в них в Камбоджі в них король, він гей. І він того не приховує, і в них дуже велика проблема, тому що вони не знають, хто буде наступним королем. Але кажуть, що буде якісь будуть планують зробити сімейні збори, і там вирішать, хто буде наступним королем. А його тато він знімає фільми. І я жодного фільму не бачила, але кажуть, що вони трохи прибиті ті фільми. Ну такі, типу, дуже дивні ці фільми. Він зняв вже 20 фільмів. Ну, відповідно, це його син зараз, він король, зараз діючий, а хто буде на наступний, там вже сім'я збереться якось там з часом, не виріш. Ну, тут таке от в Камбоджі, в принципі. Так що. Ну, але там знімаєш з банкомату долари, наприклад. Там я навіть не бачила місцеву валюту. Ну, хоча вона офіційно є. Ну, там тільки, по-моєму, можна долари знати. А до банкомату там? Так. Ну, в банкоматі взагалі не по мандрах проблем з АТМ-ками не було ніде. Ну, вони є всюди, тому що і В'єтнам, і Лаос, і Камбоджа, вони на туризм ставлять дуже великий, дуже велику ставку, особливо Лаос, вони бідненькі, вони такі бідні, але вони так стараються зробити це на рівні, там, ну, не гірше В'єтнаму, принаймні, так наскільки можуть. Тобто настільки там у тебе пікап забирає з того хостела, там довозить до станції, там ну, тобто вони роблять все можливе, ну видно, що вони теж виживають багато в чому завдяки тим людям, що туди приїжджають, як це все дивляться. Ось взагалі країни різні, і вони кожна по-своєму прикольна. Там є кожній, що подивитися, і ну таке. Залежно хто що любить, хто чим цікавиться. Там, якщо активний відпочинок, то теж багато всього можна придумати. Там тюбінг всякий, там кидають таке велике резинове колесо, і ти сідаєш в центр того колеса, то випускають по річці. Ну, типу, по порогам, там ти так і їздиш 2,5 години, там дивишся кругом, там пташки, якісь мавпи бігають кругом. Прогон багато було. Якщо Філіппіни. А ти десь спробувала на місці щось там підпрацьовувати, щось шукати чи ні? Та ні. Я думаю, там іноді кажуть, щось мене, на місці що пробують. Ні, в мене не було часу там сильно шукати. Ну, якщо чесно, я так сходу, якщо чесно, я не дуже то вмію там от підпрацьовувати десь на місці, ну, або в онлайні, тому що моя робота була зв'язана з роботою там в офісі, наприклад, і я така трохи винирнула, так, з того всього діла, і, ну, як можна сказати, я так і не вмію виживати от так от одразу там, да? Може, якби життя заставило, то я би вже по-іншому була там, так. Але, ну, так чесно, то я і не дуже вмію це все. Філіппіни класні дуже, ну, мабуть, найгарніші це були Філіппіни, там неймовірні просто пейзажі. І вони чим до себе манять, тим, що вони, ну, там дуже багато всього можна дивитись. Тобто там ти там зустріла одного філіппінця, він подорожує по своїй країні вже 2 роки, і він, ну, там мало що бачить, там 7 тисяч островів, 7107. Ось і кожен регіон якийсь там цікавий чимось, наприклад. Ну, там була на вулкані, на Пінатубу. Такий вулкан, він в 91-му році дуже сильно вибухнув. Ну, вибухи такого масштабу, вони там раз в 200 років бувають, наприклад. І от в 1991 році там на Філіппінах цей Пінатубу вибухнув, там казали, що, ну, що читала таке. Я просто того не пам'ятаю, як мало років було. Щоб там рік були кліматичні якісь аномалії там, і так далі. Ось, теж там багато руйнувань, то ми їздили, ну, я якраз тоді з друзями зустрілася, там на Філіппінах вони ще, друзі приїхали з Києва, і ми поїхали на той вулкан, ну, це теж вражає, наскільки там руйнування були, тобто він фактично там змінив геологію, ну, як сказати, місцевість, тобто він там вирив такі великі, плаваться, вирила такі великі потоки, що ви йдете, наприклад, по ущелині, такі широкі, і там висота стіни, наприклад, там 50 метрів, і ти розумієш, що її не було тут до того. Ну, тобто це все вирилося цією лавою, коли це все летіло. Ну, він там 2 місяці, він там це все бурлив, там
висота вибуху вверх була більше 30 кілометрів. Ось. Це один вулкан на Філіппінах я такий відвідала, а потім ще, коли поверталась вже додому, то на Суматрі ще Кракатау побачила теж. То Кракатау там взагалі була така одна з найбільших катастроф там, в історії людства. Що він самознищився фактично, а потім вже на нього місці там зараз росте маленький вулкан, йому там 300 метрів зараз у нього висота. Ось, ну він коли доросте до нормальної висоти, він колись бахне не гірше, ніж Кракатау. Ну тому що там такий регіон, там плити стикаються. Прямо на тому місці там іде стик тектонічних плит. І там буде вибух якийсь там через там 100 років, наприклад, буде якийсь дуже потужний вибух також. Ну таке. Що таке, я в Пінатубу, він здається, вже все віддав. Там зараз озеро в кратері знаходиться, я не знаю, чи там на тому місці чи щось бурлить, чи не бурлить. Там, ну, візуально нічого не було видно. Тобто, якщо на Кракатау ти приїжджаєш і тобі там реально йде жар такий з землі, ти там ходиш, гуляєш, і ну, там пар цей весь лупить, то ну, ти розумієш, що там колись буде великий вибух, а на Філіппінах вже такого не бачили. Ну, таке. Багато місць, там куча всього. Ти, наприклад, подорожуєш. Ну, у мене, наприклад, Лаос, Камбоджа, я була не одна. Я була вже там спочатку на строї було, потім двоє ми лишилися, зовсім інакше. Тобто я ці країни менше сприйняла, ніж там Філіппіни, В'єтнам, Індонезія. Я була сама, і ти, по-перше, спілкуєшся з людьми, яких ти зустрічаєш по дорозі, вони тобі переважно дають дуже багато цікавої інформації там, для того, щоб там, додати щось до своєї подорожі. І ну таке багато чого лишилося, типу виді там зірочок якихось там на карті, і ну що це треба десь ще якось побачити, так що ну таке. Можу розказати багато чого я ще не бачила, але ну варто було би, наприклад, подивитися. Такі справи. А яка наступна точка, якщо не секрет? Ще нікуди не їду поки що. Ні, поки я тут, ну мені треба трошки прожитись у Львові, бо я теж там давно тут не була, батьки ще не дуже добрі з того всього діла, до мене звикнути. Я там свої порядки теж влаштовую. Ну таке, не знаю. Я це думала про Кубу. Чому про Кубу? Тому що вони там зараз стосунки з Америкою відновлюють. І я щось боюся, що як там буде багато американців, то Куба буде зовсім не такою, як вона є зараз. Ну, мабуть, я собі щось так уявляю. Ось, то, мабуть, варто там найближче. У мене ще я там. Коли це в В'єтнамі, в Ханої, там познайомилася з таким американцем, такий дуже такий чорношкірий американці, такий висотою 2 метри, такий вагою 120 кілограмів, подорожує з двома маленькими дітьми. Хлопчику 3 роки, дівчинці 6 років. От, і він так все розказував, що от я вже їду все, на Кубу їду. То він мені недавно десь писав і каже, я вже їду на Кубу, і думаю, зараз там буде ще куча таких, як Джеф. Я вже не побачу Кубу з кубинцями там, і так далі. Ну таке. Вони дуже пишаються, що в них такий класний президент Обама зараз. Він каже, особливо там чорношкірі американці, всі ці меншини, вони страшно люблять Обаму, тому що Обама їм дуже багато чого дав. Ну, якби він як президент, він дуже багато чого змінив в житті меншин саме американських. Вони на нього там прямо Обама, наш чувак, та він дуже класний. Ну, він такий досить грамотний президент. Кажуть, ми з ним так говорили, хто буде наступним президентом, вони кажуть, що буде Хіларі Клінтон наступним президентом, що в неї є дуже великі шанси. А потім, мабуть, буде якийсь латиноамериканський президент. Ну, тобто, не важно, що хто. Так, вони будуть ламати всі шаблони. Тобто, спочатку жінка президент буде, а потім буде латиноамериканський. А можна два в одному. Ну, Хіларі дуже сильний кандидат, всі на неї ставлять. Тобто, якщо не буде якоїсь реальної загрози, там глобальної, типу війни, якоїсь там третьої світової, коли треба, щоб були республіканці при владі, тому що республіканці в них кровожадні. Тобто демократи вони такі, в них як в сім'ї, там, типу, мама і тато, то мама це демократи, а республіканці це тато. От, і якщо не треба буде ну, повної влади республіканцям, щоб вести агресію, ну, там відбивати чи нападати, то є великий шанс, що буде Хіларі. Ну таке, ну це дуже цікаво. Просто багато цікавих людей, особливо в хостелі, ти зустрічаєш таких людей з MBA-ями, Стенфордами, такі якісь. Цей Джеф, він колись купив акції Apple дуже дешево, ну коли ще вони iPhone не випустили. І він живе зараз на дивідендах. Він якийсь дуже крутий фінансовий цей аналітик, не адвокатом він був фінансовий. Він закинув то все, живе на дивідендах і з дітьми подорожує по світу. І в нього вже там 150 країн. В нього дочка була у всіх Діснейлендах в світі. Це ж таке.
Ну, так от. Так що дуже важлива тема інвестиції. Теж було би класно колись провести лекцію по тому питанню, так що таке. Ось, дуже, дуже цікаві люди попадаються, тому я ж кажу, що я дуже голодна до подорожей в соло, соло-тревел, або з кимось, хто, типу, може подорожувати десь так поруч, типу, на відстані, ну, наприклад. Ну, є такі люди, я серйозно вам говорю, вони так подорожують, що, типу, кожен собі там занурювався, але ви ніби як разом, якщо щось це стається. Ну, тому що дуже класних багато людей зустрічаєш, і, ну, якщо від комунікабельні там і так далі, то так, так, коли згадую, то, звісно, ну, ще щось. Філіппінці, до речі, в них подорожують тільки айтішники. Тому що вони, мабуть, тільки єдині, хто, в кого є гроші на подорожі. Тому що, ну, там в них досить потужний сектор IT. І от всі подорожуючі філіппінці, то вони всі айтішники, всі, кого я зустрічала. Ну, такий цікавий момент. Філіппіни. Вони дуже американізовані. У них немає нічого автентичного, ну, тобто я не бачила нічого, щоб зв'язано було там з філіппінською культурою, ні одягу, там, ну, взагалі нічого. Так що всюди інше, ти там попадаєш на ці всі моменти, хоча б десь там на розкладках якихось туристичних, вони там щось продають, ці шапочки в'єтнамські, то філіппінського нічого немає взагалі. Але в них є дуже багато місць, які, ну, я не побувала, я хотіла на один острів поїхати, але, ну, в мене по часу не вийшло. У них там багато є таких місць, зв'язаних з містикою. Ну, тобто ти там приїжджаєш на той острів і тобі може стати погано, наприклад, одразу. Я в це приємно вірю, я тому хотіла поїхати перевірити, просто не стило. Ось, ну, погано, багато чогось. Ну, тобто, це означає, що тебе острів не прийняв. Ну, ти що за мене таке розказують? Це мені розказує там філіппінець, там якийсь там. Якийсь там програміст дуже крутий, і він мені розказує ту брєдні. Я кажу, ти ж, ну, ніби освічена людина, що ти такі, що ти тобі серйозно говорять, то все правда. Таке щось. Ну, то, що басні розказували, що за що кокос це вбивця номер один на Філіппінах, наприклад. Ну, що типу. Ну, все поняли, да? Ось, ну, що там ще такого цікавого? Якісь щеплення було? Ні, нічого, ну, то все брідні, то, ну, нема там, не слухайте, що вам треба кажуть, що треба собі понаколювати. Перше, я бачила одного чувака, який живе давно вже в Азії, він там тусується з тими русскими в Таїланді, там, і так далі, він всюди, де не їздить, він робить собі щеплення, ну, на нього страшно дивитися. Серйозно, він настільки, він як, ну, як хворий чимось, у нього там очі запавші, і, ну, це реально його ці щеплення всі бувають, проти малярійні, там, і так далі. Це. Насправді всі місця, де може бути там малярія і ці всі комарі, вони дуже-дуже глибоко в джунглях, ви туди просто не доберетеся, ну, якщо ви там не знаю хто. От, але тут дуже тяжко знайти ті місця, де є якась зараза, де може чимось там захворіти, з їжею можуть бути моменти, тому що, ну, але це чисто питання, наскільки ваш шлунок сильний до стресів, тому що насправді отруєння в подорожах, вони більше зв'язані не з якістю самої їжі, а з вашим стресом. Ну, тобто, що ви не сприймаєте то ваше оточення, якому ви є зараз, і ваш організм так дає вам зрозуміти, що щось не так. От він просто, ну, не переварює ту їжу нормально. А, ну, в мене, наприклад, бо я від, наприклад, я коли потрапляю в нову країну, в нове місце, в мене таке почуття, це як excited. Тобто я це все, я всюди йду, я всюди дивлюся, мене це дуже радує, наприклад. І, ну, в мене ніколи не бувало випадків, що я чимось травилась. У мене був грип один раз. І все. Ну, я так два дні відлежалася і все. І, ну, тому це все закінчилося. В Малайзії, в хостелі. І все. У мене був ще фервекс з собою. Так, нормально. Все закінчилося. От. Так що такі справи. Дякую за